Сьогодні у мене 1322 день бігу без перерви. Харків'янин Сергій Проскорник, його ще називають «біжуча борода», цими вихідними здолав шлях від Дніпра до Харкова. Без перерви на сон він пробіг 29 годин. За весь час зупинявся з десяток разів. У перервах їв. Одночасно йому розминали ноги. Перша остановка – це було 50 кілометрів. Перша зупинка була за 50 кілометрів. Тобто зі старту ми не зупинялися. Для мене, в принципі, це не сильно важко. На трасі стоїть бус, пічка, вариться суп, додається капуста морська, креветки. Кілометри та швидкість рахував через додаток. Середній темп 6:15. Середній темп 6 хвилин 15 секунд. Усього часу тут скільки конкретно було бігу? Ось написано, навіть дали у додатку бейджик «Шаленість». Типу, взагалі крейзі. Весь шлях спортсмена супроводжувала його команда, поліція та медики. Підбадьорювали чоловіка салютом. Трохи більше доби по тому Сергій під дощем фінішував на Майдані Свободи. Позаду 225 кілометрів. За цю пробіжку Сергій скинув 6 кілограмів. З його п'ят злізла шкіра. Виглядить не дуже. Біг і мріяв про те, щоб лягти і протягнути ноги просто вперед. Тим не менш, мене у Харкові так підтримали. Я біг по місту центральною вулицею, усі з боків стоять. Я довів усім, що людський організм набагато що здатен. Сергій каже, дистанція його виснажила. Повністю відновити сили, бігати з тією ж самою швидкістю, як раніше, зможе за рік. Крепатура серйозна, але масажист справляється. За тиждень-півтора ходити і таке інше буде набагато легше. У Національному реєстрі рекордів це зафіксували як найдовший забіг без сну. За кілька днів по тому Сергія вітають перехожі. Ця людина – великий для мене кумир. Забіг зробити у 225 кілометрів з Дніпра до Харкова – величезна повага. Якраз зранку дитину вставала годувати, дивлюсь – ого, та не може бути. Подолати понад 200 кілометрів спортсмен вирішив близько місяця тому. Через бажання зібрати 100 тисяч гривень на будівництво станції прийому вторсировини у Києві та створення музею відходів. Ми зараз зібрали майже 50 тисяч, половину. Це дуже нелегко, і тобі весь час потрібно створювати ідеї, щоб людей залучати, давати інформацію. Щоб людина сказала, так, круто, мені не шкода там не випити каву, а 50 гривень скинути. 3 роки Сергій займається плогінгом. Під час бігу збирає сміття. За весь час викинув понад 3 тонни відходів. Цю підвізку у вигляді бігуна спортсмену подарувала дружина, коли у 2019-му він пробіг 150 кілометрів від Харкова до Полтави. Я став рекордсменом і хочу зробити собі татуювання, що я це зробив. Можливо, це буде напис «225 кілометрів». Сергій каже, за 5 років спробує пробігти маршрут всією Україною. Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.